Історія багата прикладами, коли представники сильних світу цього давали заднього. До прикладу, Джону Фіджеральду Кеннеді у 62-му вистачило мудрості нанести удару по Кубі, а Микиті Сергійовичу не повірити в історичну какофонію в листі Фіделя, який закликав відправити на Штати кілька союзних ракет. Дав задню свого часу і хлопчик Рассел із «Дедпула 2». Який після каскаду яскравих подій передумав спалювати директора притулку. І ось буквально вчора до переліку цих величних постатей додався великий опортуніст не менш великих гіркавказьких Рамзан Ахматович Кадиров. Дав задню і дав її на усі 6 передач п'ятиступічної коробки. Це Юра Гаврищак, «Вісті Кремля», і вже за традицією буде тупо, но... Ну, не смішно, на самом деле... Перше, що б хотілося перед тим, як показати вам наступний матеріал, це прорюмсати Рамзан Ахматович. Ізвініте. А тепер, коли всі формальності виконані, давайте дізнаємося про особливості школи перекладачів на Сонячному Кавказі, а точніше у Чечні, де місцеве населення, особливо керівництво регіону, говорить настільки складною мовою, що її не розуміють навіть кращі випускники Оксфордів. Як виявилося, розуміють, але не до кінця. Ведь ти один цілого взвода стоїш. З радянської класики всі давним-давно знають просту істину. Восток – діло тонке. А Кавказ не просто тонкає, а як лід у березні став і сікір башка. Добрий вечір, я на собеседування прийшов! Темпераментних і запальних кавказців зачіпати собі дорожче. І прикладів тому – вагон і маленький причіп. Я говорю, я кавказець, я за Кавказ там. А що на весіллях робиться? І зрозуміти гордих синів Кавказу дуже важко, бо ж самі вони дають себе зрозуміти лише тоді, коли їм цього хочеться. Нагістанські москвичі, нагістанські інгуші, нагістанські кабардинці, нагістанські дагістанці. От так і головний Нохча рівно тиждень тому щось сказав. А потім виявилося, що не просто щось. Кадиров призиває убивати, сажати, пугати тих, хто оскорбляє честь в інтернеті. А так як Кадиров говорить без перекладача, то корпорація BBC піднапряглася, знайшла знавця мови гордих синів Кавказу і переклала. Тих, хто нарушає согласие між людьми, займається сплетнями, роздорами, якщо ми не остановимо їх, убивая, сажая, пугая, нічого не получиться. Таким чином Рамзан Сонцесяйний закликав розправлятися з тими, хто ображає честь і гідність чеченців в коментарях в інтернеті. На перший погляд, прямі заклики до джихаду проти тролів, але після того, як слова головного Нохчі розійшлися світом, Рамзан тут же включив задню. Кадиров об'яснив традиціями свої призиви убивать, сажать, пугать. От оно чого. Ну, хто б міг подумати? Традиції. Значить, Анну Політковську у власному під'їзді застрелили не чеченці на замовлення Кадирова, а традиції. І Бориса Німцова в Москві теж традиції. А у цьому дядьку, який критикував Кадирова, традиції спалили хату. Ага. Ба більше, друзі Ахматовича наполягають, що його просто неправильно переклали. Переводчик телерадіовіщательної корпорації знає чеченський язик так же хорошо, як я владію таїтянським. Дійсно, школа перекладачів на Кавказі завжди добряче кульгала. Бартоварий! Курзал! Що він говорить? Він говорить, приятного апетиту. Кушайте, кушайте. На інтонацію орієнтуватися не можна зовсім, бо там все навпаки. Бомбарбія! Кергуну! Что он сказал? Он говорит, если вы откажетесь, они вас зарежут. Тому, коли, наприклад, Кадиров говорить із групою затриманих наркоманів, то там ні слова погроз, просто балачка старих друзів. Дорогі друзі, в этот радостный день ми раді вас приветствовать в этом чудесном зале. Пусть все в вашій жизни збудеться. Удачі вам! Денег, приор і красних макасинов побольше. І зовсім інша справа на виступі в мечеті. Если вы мне не принесете все по 100 000 долларов, я вас зарежу, как свиней.
Выпью вашу кров и буду играть вашими головами в футбол. Но это не точно. І дійсно, точно зрозуміти, про що говорить головний Ногча усіх часів і народів, дуже і дуже проблематично. Може, хоч інопланетяни зрозуміють, бо ж багато спільного мають. Аллаху Акбар! Російська космічна галузь називає себе наступницею радянської. Правда, є одна дуже вагома відмінність. Тепер усі ракети на космодромі освячують. Помагає, чесно кажучи, так собі. Раз за разом бюджетні мільярди, перетворені в літальні апарати, або не злітають, або розбиваються об небесну твердь. Тому на Росії подумали і вирішили, що ракети – то просто завеликі об'єкти. Треба спочатку спробувати на автомобілях. Може, запрацює? В День пам'яті жертв дорожньо-транспортних пригод в ООН оприлюднили звіт. І без Росії в ньому не обійшлося. Ізян в образованні водителі і пішоходів, їзда за рулем в нетрезвом віді і використання водителями телефонів приводять к високій смертності на російських дорогах. Такі дані озвучили в ООН. Але що вони знають в тій ООН? Яка освіта? Який нетверезий вид? Русофобію затівають, затівають все. На Росії видніше. Точно знають, від чого всі їхні аварії. І знають, як з ними боротися. В Кирилії 17 ноября сотрудники ГИБДД і МЧС пригласили священника, щоб окропити дорогу. Можливо, начальство вимагало освящення, а підлеглі почули освящення. Або то не просто свята вода, а соляний розчин буде запобігати аваріям. Тому що насправді окроплення шляхів попами – то давня традиція. Хоч пішки, хоч із Лексуса. Єдине питання – наскільки знизиться аварійність на ділянці, коли свята вода, якою покропили асфальт в листопаді, замерзне. Але хіба це має значення? Адже співпраця ГІБДДшників і РПЦшників – найбільш гармонійне поєднання, яке тільки можна собі уявити. Попи над природніми ритуалами підвищуватимуть своїм друзям прибутки. І да цохніт рука у предлагающего вам менше 100 доларів, да будуть просрочені у нього вічні права, не пройден техосмотр і не оформлена страховка. Амінь. А якщо накиньте, це вам від ребят. Сюда. Дивно лише, чому інші правоохоронні служби не користуються послугами РПЦ. Наприклад, замість охороняти банк, можна його просто покропити. Чи, наприклад, сигналізація в музеї. Вчорашній день. Кілька відер святої води і все гаразд. Сталінград, чи як зараз Волгоград, переломне місце в історії Другої світової війни. Саме тут, на Мамаєвому кургану, встановили один з найвизначніших пам'ятників тих подій – родину-мать. Зараз над її реставрацією, яка обходиться більше ніж у 10 мільйонів доларів, працюють близько сотні робітників. Але всі вони можуть взяти приклад у майстрів, які відновили пам'ятник загиблим воїнам у Другій світовій в селі Спаски-Мурзи біля Сестрині. На Росії з особливим трепетом та шаною ставляться до ветеранів Другої світової війни. РПЦ питається виселити 90-літню учасницю Великої Отечественної війни із приватизованої квартири. Про те, що діди воювали, пам'ятає вся країна. Тому такий пам'ятник загиблим воїнам у Другій світовій під Саранськом – ганьба. Але його вирішили відновити. Але коли російські майстри реставрації беруться за свою справу, іноді стає лячно. Так воно і сталося, пам'ятник піддали євроремонту. Тобто обшили вагонкою і крапка. Одним словом, діди воювали, діди заслужили. Умієте, могете просто. Але якщо пам'ятники переживають євроремонт, то потрібно побільше євро у всьому.
Всі ці могили невідомим солдатам в глибінках ревіталізувати у квартали червоних ліхтарів. Родіни мать потрібно модернізувати. Вічні вогні можуть осучаснити невід'ємними атрибутами кожного великого європейського міста. Врешті навіть Леніна можна в нормальну євроремонтну кімнату перенести. Та й в принципі парад на 9 травня нарешті замінити більш притаманними парадами для Європи. На міжнародній арені друзів у Путіна менше і ледь не з кожним днем. А оскільки процес повалення диктаторських режимів зупинити важко, доводиться спиратися на внутрішніх приятелів, яких, правда, теж небагато. Та і справи у них ідуть кепсько. Традиційні Січини Ротенберги підудовуються з казни, а от для залучення кумирів молоді Пеня вирішив використати пенсіонерів. Опричники – воїни особистої каральної гвардії царя, які жорстоко вбивали, грабували і гвалтували усіх названих ворогів російського трону. Придумав собі придворну поліцію. Айван, це терібло, Іван Грозний. Спадкоємність у російській владі є. І тому й Володимир, який ніякий, правда, не Грозний, а так. Ясный и деловитый, невысокого росточка, того типа блеклой северной внешности, который в народе именуют чухонь белобрысая. Так от, репресивна гвардія цього білобрисова складається з божевільних бабок, які луплять маузерами по айпедам та займаються рештою політичної дурості. Правда, тепер вони... Спасибо вам, громадніше. Спасибо адміністрації президента за те, що ми стоїмо цілий день. Ну, як? Вот администрация вкусней? Конечно. Да ты что? Это что такое? Ой, ну подивіться, як картинно здивувалася Чухонь. Ніби він з подивом спостерігає за споживанням старенькими американського фастфуду біля його ж адміністрації. Ясно ж, що тут замішаний... Долар, це грязна зелена бумажка. Просто віддав Фредовичу по бросовій ціні своїх похилих цепних псів. Служитимуть тепер во славу американського капіталу. Ура! Ні, звісно. Хоча, може, старим нарешті вирішили роздавати санкційку під знищення. А то все бульдозерами та й бульдозерами, а пенсіонери... Ада. Або й взагалі. Пам'ятаєте, як нещодавно репер Тімоті записав трек про Москву? Простіше кажучи... Обосрав. Що зробили? Обосрав. І от тепер дід відправив на порятунок свій загін, який знищить усіх конкурентів репера. І тоді справи Тімоті нарешті підуть вгору. Чого ж не зробиш для друга? Мой лучший друг – это президент Путін. Мой лучший друг – это президент Путін. Мой лучший друг – это президент Путін. Це був Юрга Врищак, Вісті Кремля. І, звичайно ж, пишіть нам на електронну пошту. Кремлін, Вісті. Укрнет.